Питання боротьби з корупцією в першу чергу лежить в наявності жорсткої політичної волі, політичної волі президента, прем'єра, уряду і парламенту не на словах, а на ділі. Провести судову реформу. І коли я кажу про судову реформу, це не провести технічний ремонт. Позиція українського уряду полягає в необхідності заміни всіх 9 тисяч українських корумпованих судей. Зараз, до речі, пані канстер відбувається якраз засідання венеціанської комісії, і президент і прем'єр-міністр єдині в тому питанні, щоб провести саму радикальну і справедливу судову реформу. Так як суд... Є основою будь-якої правової держави, так як суд є основою захисту власності бізнесу в Україні, є основою захисту прав і свобод людини і кожного громадянина.